Володя тут за повісткою не став уникати мобілізації, бо відчув, що тут він потрібен. У частині його так і кличуть – токар. Його золоті руки, що до війни виточували надскладні деталі, зняті з виробництва, тут теж не стали зайвими. Задача в основному такого більш інженерного плану – щось вигадати, щось втілити, так сказати, в метал. Саме цим я займаюся. Найпершим завданням, пригадує боєць, було створення рухомих мішеней. Солдат має бути добре навченим. Там є пульт, підключається кабелями, там виставляється, де вважається необхідне, і включається, і він там по черзі піднімається деяка, в випадковому такому. Порядку. Так. Да. І все, є там вправа, скажімо, по 3 патрони на кожну там попасти. Малюється на мішені. Розроблену Володимиром модель можна запускати з мобільного телефона і нереально спрогнозувати, котра із заведених у систему мішеней у який момент підніметься. Якщо у звичайній військовій частині можна дещо моделювати, то чому, дивується інженер-самоучка, в Україні досі немає надійних розвідувальних апаратів, які вкрай потрібні армії. Паршивий хакер може дивитися з цих спутників щось підлавлювати. Ага. А тут, блін, ну держава. Несерйозно. Справний безплодник продають нам по дуже дорогій ціні. А не хоч бери собі китайський за 20 тисяч. Вони перехвачуються. Служба радіоелектронного перехвату у них на висоті. Володя знає, про що говорить. Під час служби в армії він був снайпером. Тут, на Східному фронті, вивчив саперну справу і зрозумів, наскільки вона ризикована. Сам неодноразово виїжджав на розмінування, бачив, як калічаться навіть досвідчені бійці. Новинок техніки, які б допомагали виявляти пастки, каже, ні в їхній частині, ні в сусідніх бачити йому не доводилося. А життя хлопцям треба зберегти. У нас тут тяжкі участки, повно розтяжок. Нас хлопця побило так. Нам взагалі чудом повезло. В 20 метрів не було, напевно. А, не було. Який зачепив. Самий опитний наш сапер. Повз, блін, бронежилетів, каски. Чик-чик. По нас як дало. Хорошо упало, тільки так ми там всі залишилися. Ну то для таких случаїв отаку штуку зробили. Чим далі ту кошку закинуть, тому ну, здернуть, будь в безпечному відстані від неї, бо руками ніяк не закинуть. У вітряну погоду, пояснює Володя, яким би сильним не був сапер, кошка летить на 15 метрів. А більш-менш безпечна відстань для сапера – 30-40 метрів. І уточнює, якщо лежати в бронежилеті та касці. Створене ним пристосування дозволяє закинути кошку із надійним шнуром як мінімум на 60, а то й 100 метрів. Це не перше і не останнє удосконалення рівнянина. Сам їх продумує, сам випробовує. На даний час я вважаю, що більше користі з мене поки тут. Як в мене це відчуття пройде, я поїду. Галина Шепель, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».